Доброго дня або вечора, або ранку, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. І сьогодні до нас на стіл потрапив отакий от гарний десктопний комп'ютер від фірми Everest. Так, давайте подивимося трошки ближче. Ну так, це в нас модель 1046, 6606. Так, ну тут от знизу ви бачите от таку от специфікацію на нього. І скажімо, наш маленький друг, він призначений для роботи вдома або в офісі. Це дійсно десктоп, але досить потужний. І зараз ми його розпакуємо, подивимося, що у нас всередині в нашій коробочці. А крім того, заглянемо під завісу, тобто я зніму бокову панель, і ми подивимося на те, що в нас знаходиться всередині, проведемо невеличку модифікацію, додамо деякі компоненти, і відповідно там, я зроблю деякі коментарі. Ну, на цьому поки що все. Зараз будемо переходити до розпакування. Так що переходимо до наступного етапу. Thank you.
Так, ну що, як ви побачили, у нас досить запаковано воно все гарно. Є сам пристрій, є відповідне кабель для живлення. Крім того, є повний пакет документів, як паспорт на сам системний блок, паспорт відповідно на материнську плату, відповідні документи на процесор, живлення, процесор, потім SSD, яка предустановлена в даній системі. Крім того, є відповідно на гарантійні зобов'язання на материнську плату, тобто повний пакет документів на випадок, якщо щось станеться і треба буде ремонтувати, у вас воно все буде на руках, і ви зможете в будь-який момент звернутися як до фірми виробника, так і до фірми постачальника окремих комплектуючих до цього ж ПК і відповідно отримати ремонт, відповідні ремонтні роботи. А зараз ми заглянемо всередину, подивимося ближче на те, що в нас є всередині нашого відповідного системного блоку. Ну і проведемо відповідні модифікації. Так що давайте рухаємось далі. Ну що, як ви бачите, у нас все таке гарне воно всередині і все таке красиве. Я сподіваюся, ви всередину заглянули дуже добре. І так, всередині у нас є мінімум материнська плата, це Asus Prime A320MK. Так, предустановлена одна планка оперативної пам'яті 8 гіг. Також має тактову частоту 266 МГц. Так, крім того, в нас вже предустановлена, от її знизу видно, так, це SSD, на яку у нас, до речі, було відповідне гарантійні папери в нашому кейсі. Як ви бачите, ні жорсткого диску, ні DVD-приводу не було представлено. І якщо скажімо, на додатковий жорсткий диск є відповідні кабелі і є кабель живлення, то якщо ви вирішите поставити ще один жорсткий диск в роз'єм 5.2 або захочете поставити, скажімо, DVD-привід, ви цього зробити не зможете, тому що відповідного живлення нема. Але на материнській платі є ще вільних аж цілих два роз'єми для того, щоб SATA-шних, для того, щоб під'єднати відповідні пристрої. Тобто на даний момент ми, скажімо, отак от все подивилися, і зараз вже перейдемо до відповідних модифікацій. Будемо там додаткові якісь пристрої інсталювати. Але це буде наступним кроком. Ну що,
Поїхали далі. Ну що, ось ми знову і зустрілися з нашою планкою оперативки. Так, у нас вже предустановлено планочкою 8 їх в нашому десктопі. І ми його трошки модифікуємо, доставимо ще одну планку оперативки, що зробить, скажімо, нашу роботу на цьому комп'ютері більш жвавою. І крім роботи в офісних додатках, ми ще зможемо, скажімо, погратися в якісь іграшки з не досить важкою графікою і з якимись там, ну, на лайтових налаштуваннях, якісь там 3D чогось-то там. Ну, наприклад, той самий Відьмак. Так. Але не в важкому режимі з мінімальними спецефектами, але воно буде працювати. Так, ну і що? Давайте встановлювати. Ну що, а от і наш откомовський кабель, так, як я вже і казав, в десктопах проблема з живленням, і вона пов'язана з підвищеною ергономікою. Як ви бачите, у нас є один SATA живлення, там другий SATA живлення, ну а далі у нас іде ATA. І таких ATA у нас два, DVD-привід, який буде встановлюватися тут, він, на жаль, має SATA-шний роз'єм живлення і SATA-шний кабель зчитування інформації. Ну і тому нам потрібно встановлювати отакий от кабельочок для того, щоб у нас все запрацювало. Ну що, давайте встановлювати.